Валерійовичу Ляшку, і після нього ми перейдемо до наступного закону. Будь ласка, Олег Валерійович. Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора до мене звернулися жителі Гвардійського і Черкаського, Новомосковського району Дніпропетровської області. На 23 грудня рішенням Центральної виборчої комісії там призначено вибори до об'єднаної територіальної громади. Там проживає більше 10 тисяч людей. Але блок Петра Порошенка і влада зривають вибори, тому що вони їх ще програють. За командою влади голова Новомосковської виборчої комісії на прізвище Маміна тривалий час зриває засідання комісії, не ходить, не збирає засідання комісії. І під повною загрозою процес виборів ОТГ і можливість жителям Гвардійського, Черкаського обрати свою владу, свою громаду. Аналогічна ситуація в багатьох громадах по Україні. Там, де партія президента вщент програє вибори, а іншої можливості виграти в них немає, ніж фальсифікації, вони штучно беруть їх, зривають. Голови і члени комісії від БПП не ходять, зривають засідання комісії. В будь-який спосіб при підтримці влади саботують процес виборів об'єднаних територіальних громад. Тому що вони розуміють, що вибори в грудні місяці, за три місяці до президентських виборів, це як лакмусовий папірець справжньої підтримки українців тих політичних сил, а не фальсифікації, які планує влада. Тому я звертаюся до Центральної виборчої комісії. Перше, зняти з посади голови Новомосковської комісії Маміну, яка блокує процес виборів у ОТГ Гвардійське, Черкаське на Дніпропетровщині, обрати нового голову комісії і дати можливість жителям Дніпропетровщини і жителям всієї України обрати собі місцеву владу для того, щоб у них було тепло в оселях, для того, щоб була соціальна сфера, для того, щоб ремонтували дороги. Коли влада на словах розказує, як вони підтримують об'єднані громади, а на ділі робить все, щоб скасувати вибори, зокрема, один із тушок у цьому парламенті подав позов до суду для того, щоб заблокувати вибори більше, ніж в 30 громадах. Це показує, що президент і парламентська коаліція, і нинішня влада бояться людей. Бояться, що люди підуть, вільно оберуть собі ту політичну силу і тих представників, які відповідають їхнім інтересам. І це дзвінок на президентські вибори. Що якщо для Порошенка і для його влади пройдуть фальсифікації блокування виборів ОТГ, вони точно так же, тільки в більших масштабах, будуть робити по всій Україні. Я закликаю всі опозиційні демократичні сили у парламенті поза його стінами об'єднатись, свої зусилля, щоб не дати Порошенку і його владі сфальсифікувати вибори, зірвати вибори в ОТГ і не дати сфальсифікувати президентські вибори. І нехай на президентських виборах переможе сильніший. А ви його всі бачите. Дякую. Отже, переходимо до наступного.